А у Львові вже від сьогодні запроваджують нові карантинні обмеження. Їх посилюють і на Харківщині. Останні новини з фронту епідемії в нашому огляді. Майже 16 тисяч хворих на коронавірус додалося в Україні завчора. Найбільше – 1210 у Києві. За останні кілька днів інфікованих на Львівщині побільшало втричі. Лише минулої доби 1140 нових недужих. Відтак Львів на жорсткому карантині вже від сьогодні. Тож молодша школа на канікулах, старшокласники на дистанційці, заклади культури зачинені. У торгових центрах працюють лише продуктові та зоомагазини і аптеки. Це вимушені правила безпеки, на які ми мусимо йти. Очевидно, що ми вже не справляємося. Щоб скоріше запровадити, більше людей виздоровіє, тоді буде краще. Ресторатори, які працюють тепер лише на винос або доставку, розуміють обмеження. Проте, не маючи державної підтримки, будуть змушені відправити працівників у відпустки. Получається, кожен раз, як тільки виходить на якісь гроші, там місяць-два попрацювали, щось заробили, як тільки щось стає на свої місця, то знов карантин, знов проблеми і знов без грошей. Карантинні обмеження вже запроваджують на Харківщині. В області також під 1000 нових недужих за добу. 5-11 класи вже на дистанційці. З понеділка всі школярі на канікулах. А коли повернуться за парти в класах, рішення немає. Цілком імовірно, що на дистанційку перейде вся школа. Для нашої школи складно все це технічно організувати. Тобто, повинен батько присутствувати постійно во время. Тому що, якщо вдруг там кудись щось відключилось, випала там нова конференція, Щоб упоратись із ситуацією, в області вирішили масово застосувати експрес-тести. На Дніпропетровщині за останній тиждень динаміка захворюваності зросла на 34%. Щоденно до стаціонарів області госпіталізують до 300 осіб, більше половини з них тяжкі. З кінця февраля кількість пацієнтів, які стали поступати до нас, збільшилась в 3 рази. Всі пацієнти у нас поступають, які в реанімаційне відділення з тяжкою супутствуючою патологією. Побільшало інфікованих серед дітей. Нині у стаціонарах їх понад 150. В області шукають можливості додати лікарняні ліжка. На сьогодні вже розглянуто питання. Ми будемо збільшувати кількість ліжок на 195. На Закарпатті мутований британський штам коронавірусу вражає навіть дітей та людей без супутніх захворювань, які дотримуються здорового способу життя. У центрі легеневих хвороб Ужгорода 110 ліжок для хворих на ковід, вільних серед них лише 7, а в реанімації місць немає. Температура значно довше. Киснева залежність більша, ураження інших систем і органів значно більше. Зараз практично хворіють ті, які ніколи не хворіли і вели здоровий спосіб життя. Усього в Україні минулої доби на лікарняних ліжках через ковід опинилося майже 4,5 тисячі людей. Одужало на 1,5 сотні більше. Мирослава Прокопюк, Тетяна Доця, Христина Венгельовська та Світлана Колбиця. Факти ICTV.